продаємо свою однокомнатну квартиру, вложимо ще 48 тисяч доларів, покупаємо ось цю двушку. Он полтора года строился, все хорошо, я ходила, знаете, как радовалась, да. Ініціативна група колись ошуканих власників заходить до свого під'їзду. Через 13 років зневіри вони приміряють на себе майбутні квартири. Кухня. Ось цей ще раз ви будете у мене в гостях, я вас напою чаєм. Здесь у мене буде кухня з м'яким уголочком, з телевізором. Все як в Європі. Ось тут у нас буде стояти письменний стіл, велика лампа. Все дуже красиво буде. Ванна з туалетом. Придумали, яка ванна буде? Ну, все в мраморі. Все красиво, все в мраморі. Наконец-то я з'їду зі зйомної квартири, і у мене буде своя спальня з торшерчиком. Все теж в пастельних тонах, все дуже красиво. Балкон. На балконі будемо сушити бельо. І буде стояти вазончик. Здесь у нас буде, значить, детська площадочка, много-много цветов, футбольне поле, не знаю, футбольне, баскетбольне. Последний восьмой подъезд, у нас решили, що це буде торговий центр з кінотеатром, з боулінгом, велосипедні дорожки. Тобто я представляю, здесь мамаші з колясочками, самокатики, ролики, дуже багато дітей, тому що здесь 8 подъездов. Я взагалі, коли покупала цю квартиру, ми покупали її в комплексі, я була беременна. Сейчас дочка идет уже в 7 класс, 13 лет мы ходим, мы вот это вот ждали этого сдачи этого объекта. Сергій дивом не обріз боргами. У пік будівельного скандалу у молодого подружжя народилась дитина. Розрахуватися з банком допомагали батьки. Люба сім'я молода, шукає де жити, живе поки на зйомній квартирі. Ну і ми шукали так само. Тепер молодий чоловік замість законсервованого фундаменту вказує на вікна власної квартири. Он там, на 10-му поверсі, вікна моєї квартири, видно. Починаючи з 2006-го, жартує Ольга, встигли познайомитися з усіма. Боже, лічно знайома з Азаровим, з Януковичем, Дебой наш, Машківський, Гундич. Ну, що вам сказати, всі. Архітектура, земельні, налоговики, все, що можна, все і спробовано. От за скільки років ми ходили, прокуратура, міліція, кажуть, ну, нету такого механізму, знаєте, наказати вот того застройщика, который брав у нас деньги. Саме основна була задача, щоб люди, які в свій час купляли майнові права, вони значить, отримали квартири. От зараз, наскільки по моїй інформації, я спілкуюся з власником цієї компанії, він сказав, що ну, десь планують вони, наскільки я розумію, квітень місяць. Вот это первый в Житомире будет смарт-дом, где вот есть квартиры 25 квадратов, то есть для молодой семьи, для начинающей. Вот такой вот старт, это вообще, мне кажется, суперово было бы.